71 кілометр нової відремонтованої траси від Фараонівки до Дивізії. Служба автомобільних доріг в Одеській області оголосила тендер на пошук підрядника для виконання відповідного завдання. За відновлення ділянки дороги Т-16-43 в колишньому Сарацькому районі готові заплатити 226 мільйонів 192 тисячі гривень. Початкова точка ремонту – кордон з Молдовою. Фініш – поблизу Тузлівських лиманів. Аукціон відбудеться 13 липня, а завершити ремонт підрядник повинен до 31 грудня 2022 року.